Зірвані дахи, повалені дерева, пошкоджена лінія електропередач. Буревій лютував у селі Колодне не на жарт. Прийшла темнівати, починався вітер, і потім почало то все з десятин. Смерч було, бо тут тільки тут три хати, та нас тільки просто май сильно ухопило. Постраждало в нас все. Одним словом, все. Дім розбило повністю, балки впали, фронтони впали, все завалилося на горищі, з горища все в хату попадало, стіни позамокали, потолки впали, всі в минулому році робили ми капітальний ремонт, все повлітало, вата, все обмокало, все гето повибивало, все, якщо подивитися, все, то страх Господній, що це творило. В даний момент, коли це йшла буря, я летіла додому. Я тут на дорозі, я стала з машини, тому що я нічого вже не бачила, не могла заїхати в двір. Ото може було й моє щастя, що я в нього не заїхала. Майже на кілометр повідкидало залишки покрівлі, балки та дерева. Самотужки люди прибирають завали на подвір'ях, накривають тентами будинки, аби зберегти хоч частину майна у випадку опадів. Крім того, люди четвертий день поспіль залишаються без світла. Велика в нас проблема, тому що немає електроенергії. А якщо немає електроенергії, навіть відновлення роботи по тих будинках, де постраждали, не можна проводити. Ну. Обіцяють, вчора включили на один трансформатор. Один трансформатор – це десь біля 150 господарств. Цей трансформатор такий, який зовсім не постраждав від цього буревію. І там включили. Всі другі відновлення роботи по даний час ніхто нічого не проводив. От сьогодні мені пообіцяв Олександр Білок, що електроенергія буде відновлена до кінця вечора. Ну, будемо бачити. 30 дахів зруйновано повністю, понад 200 покрівель пошкоджено частково. Постраждалі мають надію на хоч якусь допомогу від держави чи компенсацію. Наразі складають акти обстеження, аби визначити розмір збитків, нанесених буревієм.